Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Матфія 5:8. Навчає нас Господь у своєму слові, як жити, щоб неба досягти. Отримавши прощення на Голгофі, потрібно серце чистим берегти. Зустрінуться не раз в житті спокуси, ти ж не сягай гріховної межі. Щоб стояти, то сил просив Ісуса, і серце своє чистим бережи. Як кликатимуть друзі гріх чинити, подалі від таких спільнот біжи. Сумління, щоб гріхом не заплямити, своє серденько чистим бережи. Коли думки приходять нехороші, молись, щоб Бог дав сили перемогти. До Нього принеси гріховну ношу, старайся серце чистим берегти. Коли гріх, як плями, вкрили серце, усе в молитві Господу скажи. Покайся перед тим, хто бачив все це, і серце своє чистим бережи. Щоб сповнювати з вірою і любов'ю, і досягти жаданої мети, навчати слід у вічнім Божім слові, і серце своє чистим зберегти. Коли не вистачає сил в стражданнях, ти з Господом крізь труднощі іди, не лишить Він тебе в випробуваннях, з ним можеш серце чистим зберегти. Говорить Боже Слово і сьогодні, добро твори і від гріха біжи. Постійно пам'ятай наказ Господній, мій сину, серце чистим бережи. Хоч ворог у твій бік метає стріли, ти пам'ятай, у світі зла й тривог не варто духом падати в безсилі, бо серце чисте нам дарує Бог. Амінь.